Шалесько, Харківська область, він в червоному куті, і Михайло Сердюк, Полтавщина, в синьому куті. Традиційний ритуальний танець перед початком поєдинку, і за кілька десятків секунд хлопці одягнуть захисні шоломи і розпочнеться фінал. Я вам скажу так, що це найбільш очікуваний, так скажемо, і всіми бій, найбільш інтригуючий. Всі цього бою дуже ждали. Значить, спортсмени обоє виграли в минулому році чемпіонат Європи, виграли чемпіонат світу U23. Серед молоді? Серед чоловіків U23, так. Дмитро Шелесько ваговій категорії 57 кг, а Сердюк Михайло ваговій категорії 54 кг. Але так як ця вагова категорія буде ліцензіонна на всесвітні ігри, тому Михайло перейшов у цю вагову категорію. Зараз буде фінальний бій між ними. Ну і в значній мірі він буде визначати, хто з них буде мати путівку на... Не в значній мірі, а він і буде визначати. Тобто ніяких більше додаткових боїв не буде, так? Бачимо, Сердюк зразу намагається тиснути, але... І намагається тиснути Шелесько, Дмитро, червоний кут більше. Дмитро відповідає, відповідає досить жорстко. Початок бою дуже важливий, тому що захопить ініціативу, виграти перший раунд. Перестрілка, вони досить швидкісті, обоє спортсмени. Бачимо, що Шелесько, він працює в правій стійці. Ну і піднімають бійців на ноги. Пішла робота в клінчі. І... суддям є тут порахувати трішки треба, хто скільки наніс ударів. Ну, тут ударів немає, рахувати майже нічого. Зараз Шелесько зробив розворот, десь може ударив, але тут на місці рефері я б вже зупинив би цю ситуацію, на канатах нікому працювати. Рефері розводить хлопців в стійку. Половина першого періоду позаду. Так, іде дуже рівно. Суддям буде дуже важко визначити суперника. Дуже інтенсивний бій. Так. Працюють на максимумі швидкості з перших секунд. У кого більше залишиться сил на кінець бою. Шелесько так активно працює. Так, працюють обоє активно, дуже гарний бій, навіть не хочеться багато говорити, хочеться дивитися цей бій. Іде перестрілка, удари ногами, руками, різна техніка. Михайло намагається зайти в клінч, переламати ситуацію, але Дмитро не дозволяє йому цього зробити. Ми бачимо. Ой, дуже гарний удар коліном дійшов. Непогано. Тут зараз Сердюк перейшов, але Шелесько... Так, непоганий пройшов удар руками, але... Ну що, я вам скажу, перший раунд пройшов на одному диханні. Так. Дуже швидко. До кінця... Навіть так, як 30 секунд, а не 3 хвилини. У мене було враження, що вони взагалі не дихають, тільки працюють. Цей бій сьогодні дійсно особливий, адже спортсмени змагаються не лише за титул чемпіона України, а також за можливість поїхати у 2025 році на чемпіонат світу, адже саме ця вагова категорія до 57 кг є ліцензіонною на чемпіонаті світу з
тайського боксу Muay Thai. Ви, мабуть, чули оголошення диктора по залі, але тут ліцензійний на всесвітні ігри, які відбудуться в 25-му році. А чемпіонат світу відбудеться в цьому році. І він також там буде розігруватись ліцензії. Ну, але від України може лише поїхати один боєць в цій ваговій категорії, як і в трьох інших. Тому це насправді дуже-дуже важливий поєдинок, який переможець буде мати продовження на міжнародній арені. Ось зараз. Розвернув Дмитро і ударив коліном в голову. Дуже виглядало це ефектно. Правилами це дозволено? Так, це дозволено. Була третя точка, тобто він знаходився. Могло мати нехороші наслідки. Дуже. Якби чуть нижче, так. Десь повезло, що не було акцентованого удару. Тому що було дуже... Як кажуть, ціль була відкрита. Так, тут уже потрібно зупиняти бій, тут ну, нема що. Ну, патова ситуація, жоден не може розвинути свою атаку, тому рефері розводить бійців в стійку. Пішла друга хвилина поєдинку. Так, так. Дмитро намагається, Сердюк Михайло намагається десь більше рухатися, міняти позицію. От Дмитро відповідає зараз своїми ударами. Ну, Сердюк намагається бути більш активним, але Шалецько своїм тиском змушує його все ж таки. Ось зараз, здається, по нозі був хороший удар внутрішній з лівої. Він переходить із... Зараз Сердюк йде в атаку. Да, але... він розуміє, що десь, мабуть, йому все-таки треба додати. Зараз Шалецько так зв'язав атаку суперника і змусив суддю розвести їх суперником. Ох. Так, Шалецько провів давою. Ще один проходить. Провалив і добив. І зараз намагається просингувати. Розвинути його. Свій не наступ. Да, розвинути наступ, не дати. Ви бачите, як зосереджено дивляться глядачі. Так, дуже гарний бій, активний. Мабуть, один поки із... Краще це, що ми бачили. Причому один, напевно, з найбільш видовищних на чемпіонаті. Ну, воно і не дивно. Б'ються насправді майстри високого міжнародного рівня. Ну, зараз Сердюк намагався розвинути атаку, але Шалецько відбив цю атаку. Так, і вже розвернув, сам переходить. Провалив і сам уже... Ні, в плані провалювати атаки суперника дуже здорово дивиться. Так. Ну, висновок один. І другий раунд пройшов просто як... На одному диханні. Шкода, що закінчився бій. Не в другий раунд. Зараз... Я вам скажу, ні одна людина в цьому залі не може сказати, хто з них переміг. Я думаю, навіть самі учасники зараз вірять в те, що вони... Ну, не розуміють, що вони не домінують, тому що, напевно, на те, щоб хтось буде домінувати в цьому поєдинку навіть до бою, було трішки дивно, тому що дуже рівні... І, ну, і бачимо, що готовність до даного конкретного змагання. Ну, хлопці так, ж... вони, це у них вже, мабуть, третій поєдинок між собою. Ну, але кожен з них два попередні знав... виграв Дмитро. Але всі бої були дуже-дуже цікаві. Ну, якщо він два рази так виграв, то це, як кажуть, говорить про те, що дуже рівні бійці. Тому що це дуже-дуже рівно. Так, зараз Михайло тренується в Одесі у заслуженого тренера України Володимира Пішеніна. Пройшов там, я так думаю, дуже... Хоча виступає за Полтаву. Ну... Так, він сам з Полтави виступав за Полтаву. Це ми бачимо, що його дуже... перший тренер Руслан Кривуша. Шалецько також виступає за Харків. Так, він виступає за Харків, тренується... а сам із Покрова, так.
сам тренується вашого брата. Тому так, я це думаю, його, да. Він і зараз у нас тренувався, готувався. Ну, ось бачимо, що Олесько. Так, пішов вперед, намагається. Це третій раунд, залишається 150 секунд до закінчення бою. І зараз вже спортсмени будуть газувати наповну, як кажуть. Так. Почали дуже. Це якраз секунданти Дмитра Шелеська. Знову провалив, правда, відповідь була не дуже потужна, але... Таке враження, що їм залили по два баки бензину. І ще одна каністра так, в багажнику. Так, так. Атака за атакою йде, і все, удар, відповідь, удар, відповідь. Відверто кажучи, хочеться, щоб бій не закінчувався. Так, так, такі бої. Ну, я думаю, такі бої треба записувати і показувати юним спортсменам в дитячих школах. До чого, але я вам до чого скажу, потрібно ці два спортсмени також ще досить юні, їм по 19 років. Ні-ні, я розумію, я маю на увазі для початківців показати, що це таке. Що таке муай-тай. Ну, ось зараз підхопив ногу суперника Сердюк, намагався атакувати, але Шелесько досить швидко вивільнив. Остання хвилина починається в нас. А так, пішла остання хвилина, так. А відповіді на питання ми все не бачимо. Михайло намагається йти вперед, він розуміє, що йому треба щось робити. О, але Дмитро його дуже гарно зустрічає. Ну, останні секунди цього двобою. Кожен розуміє, що кінцівку потрібно виривати обов'язково. Так, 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 так. Зараз гарний удар проходить від Дмитра. Спортсмени вже залишається дуже мало сил, але вони... Ну, Михайло немов заведений, йде вперед зараз в цьому раунді. Так, він заведений, але в ударах вже немає того сили, того динаміту, а от Шелесько пробиває, гарно дуже гарно зустрічає, удари доходять десь до цілі. І Гонза застає їх в клінчі. І Бонза стає. Я вам скажу, знаєте, те, що Михайло в кінці так намагався переломити в цей бій, напевно, десь він всередині відчував, що трішечки десь, ну, можливо, це таке моє припущення. Не знаю, чи має право вона на життя, я думаю, що має, але зараз все скажуть нам судді. Ну, будемо ждати вердикту судді, не будемо бігти. По обличчю вашого брата Ігоря Мацеборка, мені здається, що він в цілому задоволений поєдинком. Ну, ваш вид також показує, що ви. Ну, вам взагалі бій сподобався? Не буде, я дуже переживаю, скажу чесно. Ну, я так не сумніваюся, я це відчуваю, сидячи поряд з вами. Я Дмитра знаю з дитинства, він прийшов до нас у 8 років. Чемпіоном України у ваговій категорії до 57 кілограмів. Проголошується боєць із Червоного Кута Шелесько Дмитро, Харківська область. Дякую. Я вас вітаю, вітаю його, вашого брата і його учня. Ну, але треба віддати належне і Михайлу Сердюку. Він дуже здорово проводив поєдинок.